На сьогоднішньому засіданні сесії Мукачівської міської ради депутати прийняли ряд важливих рішень. Зокрема, схвалили програму про відновлення фасадів будівель в історичній частині міста. На реалізацію програми у 2021-2023 роках спрямують 21 мільйон гривень. З них 30% оплачуватиме міський бюджет, 70% – власники будівель. Вже проведено зустрічі з деякими підприємцями, які знаходяться розташовані по площі Духновича, там, де вже виготовлені паспорти фасадів. Наступний крок – це виготовлення проектно-кошторисної документації. І після чого можна вже приступати до реалізації ремонту фасадів. На території Мукачівської міської територіальної громади налічується близько 50 літніх майданчиків. Рішенням сесії власники літніх терас звільнені від оплати сервітуту до 31 грудня 2021 року. Мукачівська міська рада вже півтора роки звільняє від сплати цих підприємців, від сплати за договорами сервітутного землекористування. Воно дає свій ефект. Сьогодні вже тераси в центральній частині їх вже більше становиться. Вони певний час взагалі були, не працювали. І тому є така пропозиція надати їх ще звільнити, починаючи з 1 липня до 31 грудня цього року. Під час сесії встановили розмір ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на території Мукачівської міської територіальної громади. Для об'єктів житлової нерухомості 0,1% від розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр бази оподаткування. Для об'єктів нежитлової нерухомості 0,5% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового року за один квадратний метр бази оподаткування. Чергове питання порядку денного стосувалося встановлення розміру ставки транспортного податку на території Мукачівської міської територіальної громади. Пропонується встановити ставку з 01.01.2022 року, ставку транспортного податку з розрахунку на календарний рік у розміру 25 тисяч гривень за кожний легковий автомобіль, з року випуску якого минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість якого становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Із 1 січня 2022 року у Мукачівській громаді встановлять паркувальний збір. Розмір за місяць для паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади за кожний день впровадження діяльності і забезпечення паркувально-транспортних засобів у гривнях за один квадратний метр площі земельної ділянки, відведеної для організації та впровадження такої діяльності, у розмірі 0,01% мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня податкового звітнього року. Варто зазначити, що розмір мінімальної заробітної плати складатиме із 1 січня 6700 гривень. За підсумками сесії встановлено розмір ставок єдиного податку для фізичних осіб-підприємців на території Мукачівської міської громади. Просимо встановити з 1.01.2022 року для платників першої групи податків єдиного податку розміру 10% від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня податкового звітнього року, для платників другої групи у розмірі 20% від розміру мінімальної заробітної плати. Також під час засідання сесії повідомили, що у Мукачеві відкрито перший на Закарпатті дія-центр. Він працюватиме у новому ЦНАПі. Це офіс, де містяни зможуть отримати адміністративні та державні послуги.